Андрій Шухевич народився в 1933 році в сім'ї легендарного командувача Української повстанської армії Романа Шухевича та його дружини Наталі. І це визначило його долю. Радянська система розпочала репресії проти Юрія, коли йому було лише 15 років. Загалом у таборах та в'язницях він провів 28 років. Через це повністю втратив зір. 9 років перебував на засланні у Сибіру. Але репресії не зламали дисидента. Він жодної миті не сумнівався в перемозі України. Вони за 72 години планували пройти парадним кроком цілу Україну. Ну а що? Врешті-решт їх по морді б'ють. Ми б'ємо по морді. І треба бити. І будемо бити. Незважаючи на проблеми із здоров'ям, Юрій Шухевич вів активне суспільно-політичне життя. Він був правозахисником та членом Української гельсінської групи. У 2006-му політв'язню та дисиденту присвоєно звання Героя України. Після Майдану Юрій Шухевич був обраний депутатом Верховної Ради 8-го скликання. Завжди мав безкомпромісну позицію та вирізнявся гострою риторикою. Смійтеся, паяці! Ви знаєте, за що ви голосували? За то, що ми нібито по пакту Ріббентропа-Молотова втратили незалежність, ми замінили одну окупацію іншою. Юрій Шухевич багато спілкувався із людьми. Незамінимий спікер мітингів та зібрань, він невтомно доносив головну ідею. Україна має бути і буде незалежною. На Майдані зі сцени він закликав молодь боротися до переможного кінця і нічого не боятися, як не боявся він сам. Слава Україні! Хай нам Бог допоможе у цій боротьбі. Вікторія Балицька, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».